Ердоган закликав визнати Єрусалим столицею Палестини. Президент Туреччини Реджеп Ердоган в середу, 13 грудня, закликав міжнародне співтовариство визнати Єрусалим столицею Палестини. З таким закликом Ердоган виступив на позачерговому саміті Організації ісламського співробітництва в Стамбулі. «Я закликаю країни, які поважають міжнародне право і справедливість, визнати Єрусалим столицею палестинської держави, що перебуває під окупацією», цитує Ердогана Гурієт. Президент Туреччини додав, що це необхідно для збереження регіонального балансу та справедливості в регіоні. 6 грудня президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Він доручив Державному департаменту почати підготовку до переведення посольства США з Тель-Авіва до Єрусалиму. Президент Палестини Махмуд Аббас заявив, що рішення Дональда Трампа нівелює всі спроби Вашингтона встановити мир між Ізраїлем і Палестиною. Ісламський рух опору, Хамас, який контролює сектор Газа, закликав Палестину до опору та пригрозив новою інтифадою, повстанням. В Ізраїлі почалися масові протести. Під час зіткнень жителів палестинських територій з поліцією Ізраїлю постраждало понад 1000 арабів. Пізніше стало відомо про 2 загиблих і сотні поранених палестинців у наслідок зіткнень з ізраїльськими військовими. За матеріалами сайту News.com.